Kažeš o palcem da se sajde, dobro še na nohavki, ali ne skidaj kapce, nije, ne treba. Добре. Якщо є гарбуз, значить має бути хто в нього? Та диня, не гарбузиха. Гарбузиха, то як вона з бетки йому робить вдома, то гарбузиха. А так то ти має диня. Ти треба справи? Ти маєш.